Ну і, власне, тема, яка зацікавила нашу редакцію, яку ми хочемо обговорити в розмовній студії, бо це важливо для батьків, для їхніх дітей, це автокрісла в салонах автомобілів, наскільки вони захищають, не захищають, що варто про це знати батькам. Про це будемо сьогодні говорити із Наталією Пилипою, вона лейтенант, інспектор патрульної поліції Львівської області. Доброго вечора, пані Наталю. Питань багато, на телеканалі працює багато мамів, багато батьків, які сказали мені, що я мушу запитати. Розпочнемо з найважливішого. Ми чули в сюжеті, якою є статистика. Власне, якою є статистика ДТП, там, не знаю, можливо, за участі дітей, або чому важливо, щоб ці автокрісла були? Ну, що я хочу саме головне сказати, що ДТП в Україні, зокрема, ми будемо сьогодні говорити про Львів, Львівську область, оскільки це територія обслуговування наша. За період з січня по вересень 2019 року відбулося близько 305 ДТП за участю дітей, з яких близько 290 травмованих, з яких 19 дітей загинуло. Статистика порівняно з 2018 роком значно виросла. А саме безпосередньо в кількості травмованих дітей близько на 57%, що, ну, безумовно, не тішить. Пані Наталю, якщо беремо сайти батьківські, так, форуми читати, якщо спілкуватися просто наживо з батьками, вони говорять про два види, які можна використовувати в автомобілі. Перший вид – це автокрісло, а другий вид – це бустер. Наскільки цей бустер може заміняти автокрісло, за законом чи заміняє, і наскільки він безпечний взагалі для дітей, якщо батьки все ж таки його використовують? Якщо, для прикладу, ви стоятимете на вулиці, буде їхати мама, в якої не буде автокрісла, буде цей бустер. Чи це зарахується за правило, чи ви скажете ні, штраф, треба купляти крісло? Ну, законодавець чітко прописано в, ну, так як ми вже знаємо, внесли зміни в кодекс, а саме безпосередньо стаття 121, частина 10 та частина 11, які чітко зазначено, посилаємося на норми правил дорожнього руху, де зазначено спеціальні пристрої. До спеціальних пристроїв відносяться як і бустери, так і автокрісла. Безпосередньо батькам вже вирішувати, що для його дитини безпечніше. Згідно норм закону, порушень не буде, якщо це буде чи бустер, чи автокрісло. Але стосовно безпечності, ну, мої знайомі безпосередньо бустер використовують більше в таких випадках, якщо вік дитини вже там 10 років, тому, ну, незручно в автокріслі, або коли вони літаком летять, тоді більше в мірі використовують бустер, а в інших випадках, якщо це взагалі маленька дитина, то це автокрісло. І ви, напевно, рекомендуєте швидше автокрісло все ж таки використовувати? Ну, я не можу рекомендувати, це вже хай батьки вирішать. Як приватна особа, можливо, якщо не можете як поліцейський коментувати, як приватна особа з досвіду, так? Ну, звичайно. Я особисто, якщо ми говоримо за мене, я б особисто використовувала автокрісло. Пані Наталю, зупиняємось тепер на правилах загалом використання цих автокрісел. Для яких дітей? Який це повинен бути вік? Ну і головне, як ви, поліцейські, з першого погляду маєте визначити, там, чи правильно та дитина сидить, чи її вік відповідає тому, що вона має сидіти в цьому кріслі? Тобто, як це все відбувається і які правила використання автокрісел? Ну, взагалі, почнемо з того, що діти не мають права сидіти на передньому сидінні. Вони мають безпосередньо, це вік дітей, згідно норми закону, які не досягли 12-річного віку та росту менше 145 сантиметрів. Це мають діти знаходяться на задньому сидінні, в автокріслі, в бустері, пристібнуті. Ну, і, в принципі, візуально ми можемо оглянути, чи дитина правильно застібнута. А є у вас якісь спеціальні прибори, з допомогою яких ви це робите, чи просто ви візуально визначаєте і запитуєте в батьків? Ну, візуально, звичайно, ми візуально бачимо, чи дитина пристібнута, чи вона знаходиться в автокріслі. Ще одна важлива тема, яку теж обговорюють, законодавець сказав, законотворець, законодавець сказав, що так, таксі теж тепер повинні використовувати автокрісло, але ми розуміємо, що це, ну, нереально в сучасних умовах, коли ми маємо десятки служб таксі, і не всі, можливо, навіть там працюють згідно закону, щоб ці автокрісла були. Якщо поліцейські зупиняють там машину, яка є таксі, автокрісла нема, зрозуміло, сплачують штраф. Яка далі процедура? І як батькам, які викликали машину таксі з маленькою дитиною на руках, там, чи не з маленькою дитиною, там, не знаю, з 5-річним хлопчиком, 4-річним, треба сідати і терміново кудись їхати, наприклад, спішать на літак. Машина приїжджає без автокрісла. Що в такому випадку робити? Повідомляти поліцію, як діяти? Ну, перше, звичайно, не можу повідомити в поліцію, але перш за все, це безпека їх дітей. Тому я особисто би використовувала, я би брала з собою бустер той самий, і просто, ну, розуміючи, що ймовірно, можливо, не буде того автокрісла в автомобілі. І, відповідно, зробивши фото-відеофіксацію, завжди можна звернутися в орган національної поліції для подальшого притягнення водія до адміністративної відповідальності.
Так, ну, власне, ця тема дійсно важлива, на батьківських форумах багато пишуть. А якщо говоримо про транспорт громадський, тут не зрозуміло. Тобто, я так розумію, в цій зміні до закону про громадський транспорт не йдеться. Там, якщо вже сама мама чи тато хоче, несе той бустер чи не несе, але там... Ну, в громадському транспорті, можливо, ви зауважували, на перших сидіннях там вказано, що це місця для дітей, для інвалідів, тобто воно передбачено, відповідно, цей по безпеці дорожнього руху не дарма діти повинні знаходитися на передньому сидінні, оскільки це більш безпечно при дорожніх транспортних пригодах. Все ж таки, викликала мама чи тату таксі, приїхало таксі, бустера з собою немає, в автомобілі немає автокрісла, їхати треба, сідає і простібає не тільки себе, але й дитину, яка сидить на колінах, умовно кажучи, якщо це там чи заднє сидіння, чи переднє, чи на передньому заборонено. В такому випадку, наскільки безпека для дитини в цьому моменті забезпечена і чи це є порушення правил, якщо ви зупиняєте автомобіль, в якому є така, власне, мама з дитиною? Ну, однозначно це є небезпечно, тому що не дарма ж визначено ріст і вік дитини. Ремень безпеки допомагає лише тоді, коли цей вік досягнути, оскільки він передбачає там вагові якісь моменти, і він може просто вислизнути з-під дитини, або навпаки надавити на ті органи, які відповідно в подальшому можуть призвести і до летальних наслідків. Тому я би однозначно не рекомендувала присібати, я би однозначно рекомендувала викликати іншу службу таксі. Ви одразу після 2 тижнів будете штрафувати батьків, чи все ж таки якийсь є час для того, аби вони могли купити, там, виправитись, підготуватись до... Ну, я думаю, що однозначно в людей є час для того, щоб, окрім того, що закон не вступив в закон у силу, оскільки ми очікуємо та підписання президентом України, тому в людей є час для того, щоб підготуватися і однозначно оберегти своїх дітей. Ну і завершення батькам кажіть, які нас дивляться, сотні батьків, молодих, кажіть своє слово поліцейського, настанова, чому ці автокрісла треба купляти і чому це має зберегти життя їхнім дітям і безпеку. Ну, хочу сказати батькам, що життя їхніх дітей повинно бути основним принципом в їхньому житті і пам'ятати, що жодні руки не втримують від удару. Це ми сьогодні вже чули в сюжеті. Дякую вам за цю розмову. Наталія Пилипа, лейтенант, інспектор патрульної поліції Львівської області. Наша гостя про автокрісла, які тепер є обов'язковими, власне, і були, але тепер точно є в автомобілях львів'ян, українців. Ми говорили в нашій студії, чому це важливо, як реагувати, ну і які штрафи чекають на тих, хто порушує ці правила. Це 550 гривень за перший раз і 810 і 850 за другий раз.